Станом на сьогоднішній день угнано з початку року 12 автомобілів, з них розкрито 8, два є ще перспективні до розкриття, ну і два поки що залишаються нерозкритими, але працюємо над цим питанням на сьогоднішній день, думаю, що вони будуть розкриті ближайшим часом. Я би порадив мешканцям, у яких є автомобілі елітні, та й такі автомобілі, тримати вказані автомобілі, ну, свої автомобілі на автостоянках, не пошкодувати тих пару копійок, щоб автомобіль був на автостоянці, тому що більш ймовірність, що його звідти не вженуть. Ну і не надіятися на сигналізації, що сигналізація спрацює, тому що на сьогоднішній день є новітні технології, сканера, які, ну, скажімо, легше відкрити автомобіль той, який є на сигналізації, чим простий живий. Чотири випадки, наприклад, є, що покататись, там взяли п'яний, пішов з дискотеки, не мав чим доїхати, взяв, поїхав. Ну, це вже кваліфікується, це сміх, але це кваліфікується як незаконне заволодіння транспортним засобом, тому що незаконне заволодіння транспортним засобом передбачає те, що автомобіль від'їхав на 10 метрів. Тобто, якщо ти проник в автомобіль і від'їхав на ньому на 10 метрів, то це вже угон. Все, це вже не хотів поспати, це ми вже не кваліфікуємо.